Сергій, ну Нива тобі знайома, ти забивав ще у тих матчах 5 років тому. От, чи очікував такої ж гри сьогодні від Ниви, як і тоді у першому половині було непросто, да, нашій команді? Ну, це зовсім друга команда вже, там ні одного нету чоловіка, які були там 5 років назад. У них молода команда, вони видно стараються грати в футбол, не б'ють м'яч. То, ну, я думаю, що в деяких моментах їм сьогодні це вредило, тому що вони старались розігрувати. Може, десь поле, може, десь їм мастерство не дозволяло їм це робити постійно. І з-за цього у їх ворот було постійне нагнітання. Але проблеми вони нам створили, особливо в першому таймі, коли вони грали по вітру. Хороша команда на контратаках. І гол забили сразу. Ну, скажу, що там самый главный гол это тот, который Карась забил, потому что сразу после Игала наш гол 2-1, и дальше уже игра была под нашим контролем полностью. Ну а як ти забив гол, розкажи, там таке скупчення було футболістів. Там атака правим флангом була, Ілюха Чередніченко прострілив один раз, м'яч к нему отскочил обратно, он его не выпустил за лицевую линию, обратно прострілив в скопление игроков, где я находился, мне там, грубо говоря, подставлял левую ногу, попало мне в левую ногу и там как-то отскочило ворота. Ну, скажем так, гол не пахнет, были и покрасивее голы, ну, такой трудовой гол, скажем так. Ну і міг знову покарати воротаря, да? Там, коли побіг до нього, там невдало відкинув м'яча. Да, опять был момент такой, что игрок мог, ой, вернее, вратарь мог ошибиться. Ну, не в каждом же матче, честно, было бы странно, если в каждом матче мне вратарь помогал бы забивать голы. Ну и в целом, чи, як вважаєш, вплинуло от, автогол на хід гри, чи вже коли вилучення було? Нет, я не считаю, что именно автогол повлиял в дальнейшем на ход игры. Мы нагнетали и мы заслуживали третий гол и четвертый в дальнейшем, потому что у нас постоянно возникали моменты. То, что они забили сами себе, это следствие того, что мы постоянно оказывали давление и доставляли мяч в штрафную площадь. Ну, а там это их проблемы, что они не разобрались с вратарь с защитником. Артур, ну, какие чувства в тебе зараз? Що відчуваєш? Забиваєш два тури поспіль. От, чи адаптувався вже у команді? Як себе відчуваєш у Гірнику Спорт? Ну, адаптация прошла быстро. Я очень кайфую от нахождения здесь. Коллектив очень хороший. Поэтому ничего не мешает проявлять себя на поле. Хотелось исправиться после игры с Днепром. Неудачно выступил. Я считаю, что получилось реабилитироваться и сыграть неплохо, помочь команде. Рад, что принес хороший результат. Главная победа. Ну, а два гола в двух в матчах подряд хотілося б ще більше, тому буду на цьому не останавливатися і продовжувати в тому ж духі. Ну, сьогодні які враження від гри? Там не все вдавалося, да, з початку матчу? Да. Ну, Ніва неплохо, хочу сказати, підготувалась. Неплохо так в контратаки вибігали. Ну, нам тренера об этом говорили. Я вважаю, що це десь ми немножко недоработали на футбольному полі. Ну, хорошо, що забили там гол, і я думаю, що повністю під в свої руки гру перенесли і добились положительного результату. Ну, як вважаєш, за рахунок чого вдалося тоді так адаптуватися от у команді? Чи на своїй позиції граєш там, чи ще щось? Ну, да, в першу чергу тренер поставив на свою позицію і повністю все нравится, все очень качественно, хороший тренировочный процесс, и поэтому мы так слаженно играем, и здесь не о чем думать, кроме как о футболе. Андрій, ну за якими відчуттями грав проти своєї колишньої команди, чи багато там гравців, з ким грав, і чи вплинуло це сьогодні на твій там стан до гри? Та ну, на самом деле, да, це була для мене принципіальна гра, ну всіх знаю, там всі мої друзі на самом деле. Самое главное, что мы выиграли, это все-таки мелочи. Я желаю им в будущем, в чемпионате, дай Бог, чтобы были только у них победы. Ну, какие впечатления залишив матч кубковый с Днепром 1? Чи вдалося его забути, такие події до гри с Нивою? Та эмоциональный хороший матч был. Думаю, в первую очередь понравилось болельщикам. Очень было много голов, опасных моментов. Я считаю, ну, класс есть все равно выше. Ну, ми могли, звісно, на пенальті забити, але нічого, це футбол, в цьому інтересен.
Ну, Нива до перерви сьогодні так непогано грала, да, сміливо діяла. Очікував такі дії команди? Ну, ми готувалися, ми знали, що Нива настирна, що вони будуть чекати наших ошибок. Були, звісно, ошибки у нас небольші, але, слава Богу, що один гол пропустили, а потім забили второй, почувствовали уверенность і довели до логічного завершення матчу в нашу пользу. Ну, зараз не вдалося поспілкуватися, хотів, да, поспілкуватися? Так, звісно, ну, у них дорога дальня, і вони одразу сіли, уїхали, я думаю, у них настроєння не дуже, то нічого страшного, ми зі всіми на зв'язку з хлопцями, так що, я думаю, ще побачимося. Ну, відновитися вдалося після гри з Дніпром 1, так? Так, да, був дуже тяжкий матч, дощ був, ну, у нас був вихідний, і тренера правильно нас підготовили, так що ми фізично себе нормально чувствуємо.